привіт! Це абзац. У Криму вбито українського військового. Росія не дотрималася перемир'я. Путін врятував росіян півострову, а у кримських татар відбиратимуть землю. Це абзац. Ми розпочинаємо. Сьогодні в програмі «Нація та її гвардія». Як браві гвардійці вчаться вітчизну боронити? Скільки? Дев'яточка була. Було ваше, стало наше. Чи зможуть українці повернути відібрані у Криму майно та бізнес? 14-та за київським часом. Володимир Путін у Кремлі підписав договір про приєднання Криму та Севастополя до Російської Федерації. Нагадаю, що проти кримські татари, а їх в автономній республіці понад 12%. Сьогодні поховали хлопця, який брав участь в акції проти окупації Криму. Його по-звірячому вбили. А ще уже добу тривають пошуки активіста мусульманської громади Абу Юсуфа. От що далі чекає на татар і що вигадає нова влада для тих українців, у яких у Криму є своя, приміром, нерухомість? Наш стурбований Саша Джосупов в курсі. У многих жителей Крыма сейчас главный вопрос – недвижимость. Останется она у прежних хозяев или попадет в чужие руки? Сегодня первый вице-премьер полуострова частично дал ответ на этот вопрос. Мы хотим с крымскими татарами провести легализацию всех земельных участков на договорной основе. Часть земель мы попросим освободить, потому что эти земли нужны для социальных нужд. А что, земли крымских татар, ну, очень нужны для социальных нужд. И зачем им вообще столько земли? Ее можно с большой пользой определить. Вот, например, инфраструктуру Симферополя развивать. Такая новая реальность полуострова. Кримські татари, щоб хоч як-то себе захистити, створюють свою самооборону. Хто може захистити самих людей, самі люди? Понятно, що ніхто не призиває брати оружие там или організовувати якісь, ну, действия. Но речь идет о том, чтобы люди могли друг друга поддержать морально, материально, чтобы люди могли суметь, скажем, друг друга поддержать от каких-либо провокаций. Поэтому сегодня достаточно активно крымско-татарское общество, крымско-татарский народ, когда, скажем, с утра до вечера, особенно в ночное время, ребята дежурят возле поселков компактного проживания. Потому что им действительно есть чего бояться. Мы реально видели и посредством массовой информации, и реально очевидцы были, когда возле Верховного Совета Крыма, так называемом, ну, скажем, армии, там, я не знаю, Крыма давали присягу Аксенову и раздавали оружие. Извините меня, чтобы дать оружие, человек должен пройти определенные, скажем, экспертизы, да, вот, на психическое состояние и так далее и тому подобное. Поэтому, а когда это делается так хаотично, и это тоже небезопасно. Есть причины опасаться и людям с недвижимостью на полуострове. Домик у моря в Крыму. Когда-то розовая мечта. А теперь головная боль. Максим из Санкт-Петербурга. Уже 20 лет живет в Украине. 15 лет назад в Крыму купил домик у моря и открыл свою базу отдыха. Задумывался просто как место для отдыха там, семьи, но со временем превратилось в небольшой доходный бизнес. И к нам приезжают люди там, со всей Украины, с России, с Польши. Приезжали. Это важное уточнение. Да, что будет сейчас, ну, пока не знаю. Прогнозы у Максима не очень оптимистичные. Думает, что сезон, не успев начаться, уже закончился. Середина, конец марта, в принципе, уже там, звонки уже были. Сейчас, в общем-то, нет ни одного звонка, кроме звонков. Боже, что же дальше будет? У предпринимателя четверо детей. Каждое лето всей семьей выезжали в Крым не только работать, но и детишек на море оздоровить. Представьте только, невзирая на обстоятельства, семейную традицию Максим не намерен нарушать и в этом году. Поедут люди, не поедут люди, так сказать. Мои четверо детей, кошки, животные всякие, поедут отдыхать в любом случае на море. Куда? Ну, к себе на базу. Поеду, да, все-таки? Ну, а куда же им делаться, так сказать? Конечно, поеду. В предыдущие годы приезжали и друзья с детьми, но этот сезон, похоже, семья проведет в одиночестве. Друзья все реагируют на сегодняшний день так, да, что больше нашей ноги в Крыму не будет. И, собственно, это и есть, как бы, для меня, как для отца, самая большая печаль во всей этой истории. Больно все это. Больно и печально. Кроме морального ущерба, Максим может получить и финансовый. И не только из-за того, что отдыхающих не будет. В
Владельцы баз-отдыха и кафешек в Крыму как будто на краю обрыва. С одной стороны, существует риск, не прикарманит ли Россия пока еще их частную собственность. А с другой стороны, правоустанавливающие документы-то украинские, что тоже создает немало проблем. Упс. Я очень переживаю за то, что могут, в принципе, начать переоформлять документы, прося при этом какие-то непомерные деньги. Мы-то за что все должны страдать? Продавать свою базу отдыха Максим не собирается. Да и желающих прикупить райский островок в горячей точке тоже нет. Страдают и киевляне в Крыму. Игорь живет и работает на западном побережье полуострова уже 15 лет. Дела его складываются не очень. Но сейчас мы попробуем с ним пообщаться и узнать, какое его положение на данный момент. Ну, расскажите в двух словах, вот ваше состояние вообще. На сегодняшний день никого нету. А раз никого нету, то, соответственно, получается, ты не можешь платить ни за свет, ни за газ. И оставшись как бы без работы, остался и без средств существования. Я не один такой, здесь как бы много есть ребят с разных городов, и киевлян тоже. Понимаете, какая ситуация вот у многих людей? А все перед началом сезона обычно зимой взяли кредиты, чтобы что-то достроить. Если мне друзья там передают еду и помогают как-то деньгами, а есть люди, у которых и такой поддержки нет. Здесь очень много людей, у кого частные дома, и сейчас они или временно выехали, находятся на территории большой земли, там, родственников, мам, пап. По словам Игоря, сейчас люди в Крыму оказались в ловушке. Заработать негде, да и убегать-то некуда. Ведь на их имущество охотятся мародеры. Попри домовлене перемир'я, в Криму продовжуються справжні бойові дії. Російський спецназ кілька годин тому захопив фотограметричний центр. Його командувача взяли в полон. Поранили одного нашого військового, але швидку до нього не пускають. Ну і щойно з'явилася інформація, під час штурму одного українського вояка вбито. Україні зараз, як ніколи, потрібна сильна армія. Після презентації на Майдані Національної гвардії сотні автобусів із солдатами виїхали на полігон під Києвом. Ну і вчора розпочалися перші тренування. До хлопців приєдналася і наша смілива Катя Сенченко. Як приймають у гвардійці? Та чи готова наша армія до оборони? Зараз і дізнаємось. У меня создается впечатление, что на этом полигоне сейчас представителей средств массовой информации больше, чем самих военных. И, кстати, среди них очень много иностранцев, так что let the show begin. Но первое впечатление оказалось обманчивым. Вокруг меня сотни сильных мужчин. У этих ребят позади жестокая школа столкновений на Майдане. Теперь с настоящим гвардейским рвением они проходят и полную боевую подготовку. Попасть в гвардейский полк может не каждый. Все эти молодцы прошли строгий медосмотр и теперь должны хорошо показать себя на испытаниях тренировками. Стрельба из всех видов оружия, мастерство рукопашного боя, умение управлять военной техникой. Времени здесь не теряют. Зараз тільки 500 чоловік знаходиться тут, поза 500. Але найближчими днями і тижнями до 20 тисяч добровольців буде залучено до Національної гвардії. До 20 тисяч добровольців будуть мати змогу пройти навчання і вирушити на виконання бойових завдань. Жаль, конечно, но девушек сюда не берут. Но я же та еще девушка. Попробую на себе, насколько тяжелы гвардейские тренировки. Начну с разминки. Что ж, мне кажется, ничего особо трудного в этих движениях нет. Человек более-менее физически подготовленный их выполнит. Но самое главное – это не растеряться и вовремя применить их в бою. О, ребят, куда-то убежали. Теперь на полигон. Пробую дорваться до оружия, но не тут-то было. Дисциплина есть дисциплина. Пострелять из автомата мне так и не довелось, зато будущие гвардейцы патронов не жалели. Сурово их тут учат, честно скажу, сурово. А вот сейчас наступил самый волнительный для ребят момент. Попали, нет? Сколько, сколько? Веточка была. У вас? 50. Ой, молодец какой. 60. Быстрее, давайте! Опустошив обойму, будущие гвардейцы нашли минутку и поучить меня обращаться с оружием. Правда, только собирать и разбирать.
Эх, все-таки женщина с оружием – это всегда красиво, но проблематично. Там рычажок заклинил, тут деталь в пазы не входит. Ну, как-то не очень у меня. Первый раз так всегда. Зато моя неловкость оказалась и полезной. Говорят, солдаты внутренних войск и будущие гвардейцы не всегда здесь находят общий язык. Все-таки на Майдане стояли по разные стороны баррикад. Но стоит девушке попасть в беду... Настроение у всех как-то само по себе поднялось. Решили поговорить. Как вам тут учение? Была бы ты рядом, было бы веселее. Существует мнение, что вас как-то не очень хорошо тренируют, что вы проходите мало практики. Кто вам сказал? Ну, я не знаю, всякие там в социальных сетях шумят. В социальных сетях так не верьте им. Подивитесь все своими очами. Ну, сейчас и посмотрю. Попрактикую-ка свежевыученный удар. Эх, все-таки женская сила, она особенная. Так, куда ж тебя бить? Куда хочешь. Хорош, чуть что ты. Ну ничего, ты еще потренируешься, и все будет хорошо. Девушки нового канала, они такие. А потом, как говорится, Остапа понесло. Ну а если прекратить игру в поддавки и поговорить серьезно, то мой учитель, будущий гвардеец Олег, уже служил в армии и, кроме того, прошел через огонь столкновений на Майдане. Он говорит, страха нет давно, и за родную землю рука не дрогнет. К бою готов. Морально я за всех не могу відповідати за себе, особисто за себе на 99,9. То есть, а войны, в принципе, наверное, никто не хочет? Ну, якщо не вступлять дальше, то не буде войны. Хорошо, спасибо. Хотите и никто не хочет. Спасибо. Давайте мне 5. Боевой 5. А так. Смотрю на этих ребят и гордость пробирает. Пусть пока они недосконально отточили военное мастерство. Калаш собирают не за 20 секунд, а некоторые удары еще отрабатывать и отрабатывать. Но такого рвения и высокого боевого духа в нашей армии не видели давно. И уже скоро, после полной подготовки, они отправятся на выполнение боевой задачи к южным и восточным кордонам Украины. Я просто буду захищать свою землю. Якщо ці люди будуть захоплювати мою землю, я змушений буду захищати її, розумієте? Тобто я не хочу цього, але я сюди прийшов, ви питаєте, чи я буду морально готовий. Якщо я вже сюди прийшов, я вже готовий. 22 березня у столиці велике прибирання. Новий голова КМДА Володимир Бондаренко закликав усіх приєднатися до суботника. Хочемо бути ближчими до Європи, треба розпочинати з чистих вулиць. А я погоджуюсь. Ну що ж, а минулого тижня ми показали, що під час попередніх прибирань тонни сміття вивезли на берег річки Либідь. А це загроза екологічної катастрофи. Абзац тоді пообіцяв допомогти. От чи вдалося це нам, розповість турботлива Тоні Сай. Злочин. По-іншому те, що тут відбулося, я назвати не можу. Ця історія, яку дослідила моя колега, глибоко шокувала екологів і зачепила мене. Я ж киянка і маю відстоювати чистоту свого міста. А тут купи сміття з Майдану разом зі снігом звезли прямо до історичної річки Либідь. І весь цей бруд потім тече в Дніпро, звідки п'ють воду мільйони українців. Це є кримінальна відповідальність. Для цього є 252 стаття Кримінального кодексу. Просто екологічна катастрофа. На поверхню сажі вона складна. Осідають всякі бензпірени, всякі важкі метали, всякі інші штуки, які є канцерогенами. Після нашого попереднього розслідування комунальники пообіцяли – усе вивезуть на звалище. Сам начальник шляхово-експлуатаційного управління зуб дав. Давайте вивеземо на протязі тижня то сміття, візьмемо машину і вивеземо його. Ви зможете це зробити? Ну, щоб вивезти його, треба мати гроші, треба мати соляр. А якщо ми дамо топливо, ви вивезете своїми машинами? Ну, давайте топливо будемо вивозити. Добре. Що ви думаєте? Чи не вперше комунальники додержали свого слова? Та ще й вивозили на своїй солярі. Чому цього не зробили з самого початку, а зробили тільки після того, як вийшов сюжет на новому каналі? Як спочатку не зробили? Це регулярно здійснюється. Ви тільки зараз приїхали, ти все, сюжет. Нам не потрібно з цього сенсацію ніякої робити. Куди це вивозити буде? На червону крапу. А що там? Валка Русська. Давайте тепер перевіримо, чи справді вони вивезуть це сміття на полігон, а не скинуть в найближчий яр.
Я простежила за вантажівками і тепер спокійна. Комунальники не збрехали і увесь бруд таки відвезли на 6-й полігон. Тож цього разу від чергового екологічного колапсу річка Либідь врятована. Але де гарантія, що наступного року сюди знову не привезуть брудне снігове місце? Згідно розпорядження КМДА, ми тут не перший рік, воно традиційно тут багато років вже існує. Я розумію, що проблема є в тому, що КМДА паралельно доручає сюди вивозити. Але доручаючи сюди вивозити, КМДА підводить керівництво ШЕУ під 5 років за ґратами. Якійсь людині, яка вперше тут опиниться, сказати, подивіться, будь ласка, це є пам'ятка природи, історичне гидло річки Либідь. Людина скаже, ти що хворий на голову, яка пам'ятка природи? А воно саме так є. Скасувати розпорядження вивозити сніг до історичного гирла Либідь може лише голова КМДА. І я на цьому буду наполягати. Новий голова КМДА Володимир Бондаренко зустрітись особисто не зміг, але телефонна розмова з ним, як не дивно, виявилась напрочуд плідною. Ми будемо розробляти буквально карту утилізації таких сухих опадів, як їх називає сніг, щоб їх не скидали в річку. Можна розраховувати, що наступного року туди звозити сніг не будуть? Абсолютно можна розраховувати. Перемога абзацу. Річці Либідь більше жодне снігове сміття в переміжку з канцерогенами не загрожує. Принаймні так мені пообіцяв очільник КМДА. Та чи дотримається він свого слова, абзац особисто проконтролює вже наступної зими. Добігає кінця український тиждень моди, але настрій у дизайнерів, звісно, не святковий. Та й у засідників показів також. От, приміром, співачка Джамала відмовилась відвідувати мистецький арсенал. Вона кримчанка і їй зараз не до розваг. Як останні події в Україні вплинули на дизайнерські колекції та у яку форму наші кутюр'є радять вдягнути українську національну гвардію? На показі була наша модниця Олена Філонова. На Ukrainian Fashion Week проникли зеленые человечки. Они разгуливали кулуарами, смотрели показы. А что самое страшное, оккупировали голову Лены Филоновой. События в Украине затронули не только мою голову, но и весь мир моды. Модели валятся с ног прямо на подиуме, потому что в них стреляют. Не пугайтесь, это не террористический акт, а показ известного украинского дизайнера Алексея Залевского. Я красно-черную коллекцию задумал еще, как ты понимаешь, давно. Но так сложилось, что, к сожалению, такое роковое стечение обстоятельств, что вот оказалось очень актуально. Идею постановки Алексей придумал еще в мирное время, и она оказалась пророческой. Хоть настроение показа революционное, смысл его миротворческий. Лучше рисовать, творить, писать музыку, танцевать, петь, шить коллекции, а не убивать, грабить, насиловать, воевать. Мы, украинцы, все-таки нация миролюбивая, красивая, творческая, и поэтому там, не дай бог, конечно, если нас кто-нибудь собирается поработить, то даже в тюрьме мы будем выглядеть красиво. Я и сама решила примерить платьице из коллекции Алексея. А мне это идет? Отходи. Платье, все в себя. Господи, как на коровы седло. Все в себя, грудь вперед. От бедра, левой, левой, левой. Так задефилировалась, что даже забыла, зачем пришла на неделю моды. Я считаю, что в сегодняшних событиях самыми красивыми должны быть наши мальчики военные. Вот, например, смотрите, это парни из королевской британской армии. А это грузины. Ах! Надо и наших мальчиков приодеть. Так как сейчас формируется Национальная гвардия Украины, я решила им хоть чем-то помочь. Например, форму подобрать. В этом мне помогут известные дизайнеры и светские модники. Для примера взяла фотографии военных разных стран. Ну, чтобы было с чем сравнивать.
Может, нам тоже такие котелки одеть на нашу? Вы знаете, это не совсем наша культура, потому что это королевское государство. Национальная гвардия. Это же элита войск. Вот посмотрите, как выглядит такая элита в Британии. Вот и сравните, село и люди. Вот мы видим, вот село, а вот це люди. А вот это экстравагантные солдаты государства Фиджи. Ой, ой, вот мне нравится, это на Фиджи, смотрите, о, в юбочках, смотри. На Фиджи, на Фиджи. Ой, на Фиджи. Тоже красиво и очень нетрадиционно. Ну что, приступим и наших одевать. Верхнюю часть типа головного убора мы можем взять как шлем у Таиланда. То есть у нас украинская армия будет ходить в шароварах, то это, в принципе, такой будет яркий символ нашей национальной армии. Думаю, что она должна быть в национальных цветах наших обязательно, жовто-блакитных. Мы берем камуфляж. Стилист и певец Сергей Пастух признался, что и сам бы записался в национальную гвардию с такой формой. Ну, честно, я заплатил $1000 и мне сделали так, как будто я служил. Но если сейчас надо, я готов пойти и драться. Ну, может, там стилистом или поваром. Ну, а если надо будет, то и буду драться. Я хожу сейчас на бокс специально. Не знаю, как вы, а я себе уже представила, как Сереженька будет выглядеть на поле боя. Ой, вот так. Если не побьет, то напугает точно. Вот так. Ой, собрала такие советы модников, что голова кругом. Итак, внимание. Вот как, по мнению фэшн-экспертов, должна выглядеть форма национальной гвардии. Нет, так не пойдет. Боюсь, что такая форма точно не прибавит нашим мальчикам смелости, разве что комплексов. Оставлю только самые адекватные элементы. Хаки? Но мне хаки не нравятся. Все-таки темно-синий, либо темно-зеленый. Важный момент – это обувь. Потому что если обувь из плохих материалов, и она неудобная, и она некачественная, вести боевые действия в этом невозможно. Широкий пояс с бляхой украинского флага, наверное. Но так уже лучше. Хотя, знаете, мальчики, такие смелые и отважные, как вы, в любой форме смотрятся хорошо. Горжусь вами! Ми теж пишаємося. Ну, а за минулу добу з Росії до Криму перекинуто надсучасні зенітно-ракетні комплекси. Очевидно, що окупанти створюють на півострові систему протиповітряної оборони. Ну, а тим часом... Наша армія поповнюється і новими бійцями, і грошима. Як кожен з нас може допомогти країні, та окрім грошей, що іще потрібно нашим солдатам? На це відповідає наша схвильована Таня Бобрикова. Підтримай армію. Врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок – 5 гривень українській армії. Коли я вперше почула цю соціальну рекламу, я не повірила. Подумала, шахраї якісь. Але виявляється, з такою ініціативою виступило саме Міністерство оборони. Ого! Невже ситуація настільки серйозна, що військові потребують допомоги з наших кишень? І справді, у Міноборони підтвердили, разом з Радою національної безпеки вирішили таким чином екстрено допомогти нашим солдатикам. Чиновники вже не приховують, армії потрібні гроші. Кожен може натиснути клавішу і перевести 5 гривень на забезпечення діяльності Збройних сил в цей тяжкий період. В цілому, всього на рахунках у нас знаходиться 909 868 797 гривень і 4 копійки. Майже 10 мільйонів. У Міністерстві фінансів днями пообіцяли перекинути частину грошей, яку раніше планували направити на ремонт ліфтів, зовнішнє освітлення вулиць, в резервний фонд для потреб армії. Це немало, небагато, майже 7 мільярдів гривень. На сьогоднішній день ті кошти, які перечисляються, перечисляються перш за все на озброєння і на медикаменти, яких ті види, яких на сьогоднішній день недостатньо. Але в мене є інформація, що воякам потрібна не лише зброя, а й речі першої необхідності. У військовій частині номер А0409 в місті Новоград-Волинському. Військові сплять просто на залізних сітках і накритих брезентом. Я вам можу навіть залишити цю бумажку. Да, я обіцяю, що зараз цю інформацію перевіримо. Якщо
це підтверджується, то ми зробимо все, щоб виправити цю ситуацію. Сподіваюся, після моєї розмови за міністром хлопці краще висипатимуться, а гроші взяти можна, ну хоча б з тих 10 мільйонів, які назбирали українці. Або... Не секрет, що в нас в країні дуже багато заможних людей. Я їм рекомендую наслідувати приклад губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського, який за власний кошт заправив бойову техніку, до речі, на колосальну суму. Я ж таких можливостей не маю, тому зроблю те, що в моїх силах. Що і вам рекомендую. Та крім Міноборони, допомогу військовим збирають і звичайні українці. Євген Авраменко буквально на днях відправив речі і харчі для солдат у місто Прилуки. Ви звернули, що в гарнізон Прилуцьку військову частину було передислоковано зі Львову військовослужбовців. На жаль, ці військовослужбовці не мали з собою елементарних речей. Речей елементарної гігієни. Це і білизна, це і зубні щітки, це і зубна паста. На моїй сторінці на Фейсбук інформація про те, що я мобілізую певні якісь зусилля. Понад 60 людей протягом однієї години приносили речі, приносили їжу. Вони зібрали там баночку якихось томатів, баночку якоїсь ікри, там поклали свою таку, зовсім таку ковдрочку, трошки бушну. Але це їхній поклик. А наступна партія гуманітарки Євген направить на Крим. І запрошує всіх, хто хоче допомогти, звертатися на його сторінку у Фейсбук. А треба солдатам дуже багато. В порівнянні з російськими військовими, наші хлопці буквально голі. Лише подивіться на обмундирування зелених чоловічків. Сучасний шолом з вушками, такі носять бійці НАТО. Уніформа – найновіша російська розробка під назвою «Ратник». Її також називають комплектом солдата майбутнього. У склад «Ратника» входять системи життєзабезпечення, декілька видів стрілецької зброї, засоби енергозабезпечення. Така екіпіровка захищає 90% тіла бійця. Бронежилети на 70% ефективніші від попереднього покоління. Посилений захист на лікті та коліна. Відеомодулі для стрільби з укриття. Приціли, які реагують на тепло людини. Тут навіть є індивідуальний фільтр очистки води. А тепер уявіть, у чому наші солдати. У них є така певна честь і гордість. Ми спілкувались по телефону з одним із офіцерів. Їм дуже, знаєте, неприємно. Ну і що говорить, що ми в різних ботинках, що у того там берце, грубо говоря, вище, у того ніже, у того коричневе, у того чорне, що у того куртка така. Саме головне, вони сказали, що ми сильні духом, да, і ми до останнього будемо стояти і захищати. Що перш за все їм потрібно? Говорю, які? Чоловічі панчохи. Спідня певна білизна, вона буде завжди необхідна. Ну я теж не можу залишити наших солдатів голодними, тому ми таку невелику передачку приготували для них, щоб ви передали їм, щоб вони... Давайте. Я вам щиро вдячний, з вашого дозволу відкрию. Великолепно, я вам щиро вдячний. Але очевидно, крім речей і їжі, солдатська душа потребує ще й любові і піклування. У заблокованих казармах, далеко від своїх родин, хлопці мають відчувати, наскільки ми їх цінуємо, пишаємося ними і підтримуємо. Відтак, бойова жіноча сотня Майдану вирішила постійно їм про це нагадувати через листи. Це письма підтримки, вони пишуть нашим військам, які знаходяться зараз в Криму. Ми з допомогою Міністерства оборони передадимо туди непосередньо вже в часті, і солдати зможуть їх отримати. Це покраснів. Тобі наш герою. Ми, дівчата з 39-ї сотні самооборони Києва, дуже хвилюємось за вас. Ми були на полі бою тут у нас і знаємо та розуміємо, як вам там. Ми знаємо, що вам там тяжко. Ми пишаємось тим, що ви не здаєте позиції. Я теж хочу, щоб мого листа надіслали комусь солдатиків, бо все, що я тут написала, це правда від щирого серця. Дорогі наші і любі солдати, я щодня думаю про те, як вам там важко, і про те, як нам, українцям, пощастило, що ви у нас є. Сьогодні я дізналася про те, що вам не вистачає ні їжі, ні одягу, навіть елементарних речей. Але у вас є те, чого не буде ніколи у ворогів – честь, сміливість і гідність. А все решта, чого не вистачає, ми зберемо усією Україною. Ну що, дівчата, передасте мого листа? Дякую. Це одночасно і зворушливо, і сумно. Зараз, як ніколи, ми потребуємо, щоб наші військові нас захистили. А люди готові все більше і більше підтримувати їх. Адже сьогодні, і це факт, армія і народ єдині. Ну, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов вже пообіцяв військовим у Криму статус учасників бойових дій. А вся країна вже вважає хлопців героями. Ми вами дуже пишаємось. Тримайтеся, хлопці. Знаєш, чим пишався Янукович?
Здогадуюсь. В Національному художньому музеї скоро розпочнеться виставка скарбів із Межигір'я. Янукович не встиг забрати безліч коштовних і раритетних речей. Ікони, антикваріат, картини. Кажуть, там були, зокрема, полотна Шишкіна, Айвазовського та Пікассо. Ну, а в яких хоромах зараз живе Віктор Федорович з усім тим добром, яке встиг забрати? Хто його нові сусіди? Все це знає наша допитлива Катя Павлюченко. Цікаво, чи сумує Янукович за безкраєм Межигір'ям та дерев'яною хункою, перебуваючи в російській еміграції? Якщо тут Янукович відчував себе справжнім царем, то Росія зробила з президента біженця лорда. Оселяючись в Підмосков'ї, Янукович за звичкою вирішив не скромнічати. Придбав величезний триповерховий маєток. Це дуже дорогий, дуже якісний дизайн. Внутрі знаходиться англійська мебель, все дуже там високого класу. І головне, новий будинок далекий від межигірського несмаку. В этом поселке таких домов безвкусних не строїли, щоб не портити вид сусідам. Застройщиком вважається негласно Ара Абрамян, який займався реконструкцією Кремля в своє время. За чутками площі нового маєтку Януковича близько 3000 метрів квадратних. В порівнянні з такими параметрами навіть хунка та її 620 метрів квадратних – справжня шпаківня. Біля будинку територія в 2 гектари з лісом та ставком. Такий собі ностальжі за межигірськими соснами і озерами. Цікаво, але попередній власник цього архітектурного дива не міг продати його близько півроку. Этот же дом с участком предлагался за 32 миллиона. Але тут підвернувся щедрий дядя Вітя. Не роздумуючи, відвалив за помешкання 52 мільйони доларів. Цікаво, але якщо кожен українець, навіть щойно народжений, візьме участь у благодійній акції, перерахує 5 гривень з допомогою СМС на підтримку вітчизняної армії, сума все рівно вийде меншою. Ну а Федорович зміг стільки підзаробити за час президентства, що будиночок брав без торгу. Головна вимога – заселяєш сьогодні. Тепер Янукович живе в котеджному селищі Сади Маєндор серед російської еліти. Його сусіди – мультимільйонери та мільярдери. Самий елітний, самий престижний, самий закритий поселок в Росії. Гетто для мільярдерів, я б сказала. Для того, щоб попасть на територію поселка, і тим більше купити там дом, там навіть вот ці мільярдери проходять определенний кастинг. Тобто навіть не всім людям з деньгами доступ туди розрішен. А что касается условий кастинга? Покупатели спрашивают, каким бизнесом занимаются, дальше наводят справки. И там уже служба безопасности в этом поселке уже дает добро, могут там человеку продать квартиру или нет. Что касается соседей? Ближайший дом – это дом Лилы Алиевой, дочери азербайджанского президента. Рядом расположены дома Сергея Богданчикова, Роснефть. Неподалеку проживает Сергей Чемизов. Это глава Ростехнологии, который, я думаю, больше всего страдает от такого соседства, потому что он очень интеллигентный человек. В этом поселке олигарх Дорон строил дом для своей тогдашней возлюбленной Наоми Кэмпбелл. Ну и, звісно, куди ж без Путина. Его резиденция находится усього в кілометрі їзди. В этом поселке всего 50 имений. На сегодняшний день это самая дорогая резервация в России. Внутри, кстати, заборов нет. Ну, мені непривично там, звісно, знаходиться без забору, наверное. Ну, а щоб звикання до покращень було не таким болючим, Янукович перевіз із собою в Маєндор кілька десятків вантажних машин з найдорожчими серцю речами. Ікони, антикваріат, улюблений плазмовий телевізор. Але в який дім їх поставити? За свіжою інформацією, нескромний український біженець Янукович вже примудрився перевершити усіх своїх сусідів. В том же поселке в феврале месяце этого года был продан еще один новый дом. Дом аналогичный, очень похожий по площади, зарегистрирован на той же компании, но деньги взяты в кредит у еще одной офшорной компании. То есть, как я понимаю, эта схема очень популярна у Януковича, поэтому, может быть, этот дом также принадлежит ему. До речі, для порівняння, Обама міг би дозволити собі придбати хіба що паркан від нового помешкання Януковича. Статки сім'ї президента Америки – 7 мільйонів доларів. Від початку революції до психологів Майдану звернулося 15,5 тисяч українців. Вони скаржаться на безсоння та загострення хронічних хвороб. Ну а є такі, що окрім неспокою через революцію отримали справжній тягар. Знаєш, який? Славу.
Ну от так, серед них і сотник Володя Прасюк. Згадайте його, це він, це його палка промова на Майдані змінила хід історії. От тепер на неодруженого героя полює багато дівчат, а він ігнорує залицяння. До справи взялася наша вогняна Надя Рогозіна. Чи встоїть знаменитий сотник? Побачимо. До сьогоднішньої зйомки я готувалася по-особливому. Дівчата мене зрозуміють. За півгодини на мене чекає сам Володя Парасюк. Це саме той знаменитий сотник, який змінив історію України. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Дівчата, ну чим не Бред Піт? Та ще й подивіться, досі без обручки. Чому ж загадка? Невже ключик до його серця справді так важко підібрати? Я вирішила перевірити і призначила сотнику Парасюку побачення. Нова ковтинка, вогонь у очах і у волосі. Проти такої зброї навіть герой не встоїть. Володимир запропонував зустрітися о 9-й ранку біля консерваторії. Такого побачення у мене ще не було. Тож у призначений час я чекаю. Ще чекаю і ще трохи. Ну ось, Володя запізнюється вже на півгодини, і я замерзла просто до неможу. Ну нарешті, ось він, мій герой. Так заклопотаний революційними справами, що навіть мене не помічає. Ну що ж, до бою. Давайте, щоб чесно втратити, що від мене потребується. На тобі, після такого початку назвати Володю романтиком язик не повертається. З цим треба заходити здалеку. Хотіла з вами привітатися. Я вже вітаюся. Володя. Надя. Йдемо гуляти місцями бойової слави. Гляньте, по зросту підходить мені ідеально. Я 1,70 м, значить Володя десь 1,90 м. Справжній легінь, одягнений по-революційному, але все чисте і попрасоване, навіть димом не пахне. Але я добачила його знімки. Як же йому пасують сорочки та джинси. Треба дати можливість чоловікові відчути себе особливим. Ви усвідомлюєте, що ви, направду, злякали людину, яка не боялася ні людей, ні Бога, ні закону? Злякалася вас? Злякалася українського народу. Як це означає, злякалась мене? Якби я стояв один на сцені, йому би ти сказав, я думаю, він до того не злякався. О, він ще й скромний. Знаю, щоб сподобатись чоловіку, треба проявляти зацікавленість його персоною. Розкажіть про себе, будь ласка. Проживав у Львові. В християнській сім'ї маю маму, тату, сестру. А чим ви там у Львові займаєтеся? Займаюся відеозйомкою. У нас є, ну там, вони команда хлопців, і ми собі типу знімаємо різні свята, різні комерційні проекти, тобто є різні замовлення. Тобто, все, що дають, то і знімаємо. Ага, значить, бізнесмен. Кавалер перспективний. Тож головне не дати йому часу оговтатись, а такою далі. Тепер час дати йому відчути себе розумним. Володі, та ситуація, яка зараз в країні, як ви її оцінюєте? Дуже складно, все дуже складно. Я визнаю уряд, я визнаю президента теперішнього, я визнаю парламент. Але я мені не подобається, як він працює. Тобто я був вчора на засіданні Верховної Ради, просто прийшов в Верховну Раду, сів на балконі біля журналістів і взяв порядок денний. Вірите, мені смішно стало. Нашу Верховну Раду цікавить, як буде називатись село в Криму. Поки Володимир розповідає мені про політику, я намагаюся встановити тактильний контакт. Але, як виявляється, це не так уже й просто. Ось я так до вас підходжу, а ви з мене відходите. Ви на мене не ступаєте. Віці, я вас не покусаю. Пора брати бика за роги, бо, схоже, сотник натяків не розуміє. Хочу поговорити про особисте. Ви вільні? Ні, ви не вільні. Невже фіаско? І раптом Володимир таки запалює вогник надії. Шансів ніяких немає. Ну то давайте. Ну, дивіться, я вперше не пророк, і я не можу знати, що зі мною буде через 2 хвилини. Тому відповідь на такі питання я не можу давати. Ну що ж, здається, прийоми зваблення на Володю таки діють. І він навіть обіймає мене на прощання. Тож, дівчата, мотайте собі на вус. Даю вам шанс. Як на мене, надто вже складно із цими героями. Так, тут ушов клієнт. Ну нічого, списочок у мене ще довгий. Почнемо з простішого, з Леонардо, ну а далі на Шабанова перейдемо.
Руда порійниця. Друзі, літак, що прямував до Індії, Москва-Гоа, екстрено сів в аеропорту Астрахань, адже на борту побилися нетверезі пасажири. Ось такі вони, російські буддисти. Нам також терпіння, миру і до завтра. Дякуємо, що подивилися. Щастить.